Наявник кінозалу він є дуже великий і не відповідає тим вимогам. То, можливо, один кінотеатр буде, кінозал буде більший, інший більш-менший. І буде простір громадський, який буде використовуватися як коворкінг-центр. Якщо ми говоримо про кафе, то ми не відмовляємося від того, що потрібно заклади громадського харчування, але вони теж мають вписуватися у цю концепцію, бути частиною цього відкритого громадського простору. Це все буде в єдиному стилі.